І тому я перепрошую тих, хто просунутий в цій темі, вони тут, очевидно, що в моїй презентації не почують нічого нового, але для всіх інших дуже коротко я спробую нагадати і прокоментувати деякі речі. Отже, ми з вами перший день, ну і всі дні говорили про те, що наукова комунікація в епоху інтернет значно змінилася, і змінилися темпи, оперативність розповсюдження будь-якої інформації, в тому числі наукової. Ми говорили про кризу серіальних видань і її теж вплив на те, що з'явився відкритий доступ, подорожчання журналів. І ми говорили про те, що наука сьогодні інтернаціональна, наука сьогодні глобальна, наука сьогодні дуже колаборативно пов'язана з лінками дисципліни один з одним, і сьогодні ми живемо в світі, скажімо, міждисциплінарних досліджень, крос-досліджень, аніж це ще було 20, можливо, років тому. Науковці, ми з вами теж про це говорили, науковці пишуть не заради гонорару, не заради якихось преференцій, хоча з цим можна подискутувати. Науковці пишуть, вони не можуть. Це абсолютно природній процес. Науковець, який проводить дослідження, хоче поділитися результатами свого дослідження якомога з ширшою аудиторією, подискутувати, оприлюднити ідею, тезу, гіпотезу, розповісти про неї світові, отримати фідбек, ну і рухатись далі. Тобто на цьому побудована взагалі модель наукової комунікації. І тому вчені, здавалося б, на початках цієї ідеї повинні дуже зрадіти, тому що можна всі публікації розмістити в відкритому доступі, отримати значне підвищення, поширення інформації. Ініціатива народилася з появою комп'ютерів, інтернет і особливо веб-технологій з 91-го року, оформилася у вигляді окремої декларації в Будапешті у 2001 році. Відкритий доступ означає фінансування витрат за рахунок автора або інституції, де він працює, і безкоштовний вільний доступ до всіх охочих, всіх, хто хоче користуватися цією публікацією. Ми говорили про те, що відкритий доступ – це не сам видав, зберігається перерев'ю, зберігається рецензування, право автора, авторське право його нікуди не дівається, він завжди має право на свою роботу. Тобто при дотриманні авторських прав. Це відкритий доступ потрібен, здавалося б, усім організаціям, які фінансують, авторам, видавцям, рецензентам, користувачам, бібліотекам, науковим організаціям, університетам, які підвищують авторитет, престиж в науковому світі і рейтинг. Численні дослідження, про які збирається подискутувати Сергій Андрійович, свідчить про те, що відкритий доступ збільшує цитування для різних дисциплін по-різному, але понад 40, здається, чи 50 вже досліджень на цю тему існують в світі. Найбільш відоме з них – це дослідження Алмес Вон 2010 року, можливо, воно вже трошки застаріло, але подивіться, до 600% збільшення цитування в галузі сільського господарства. До 200% в галузі комунікаційних студій, в тому числі і IT-технологій. Від 300 до 450, уявіть собі, не 1%, не 5%, не 10%, 450% в галузі медицини. І так далі. Для деяких дисциплін це значно менше, для деяких дисциплін, наприклад, біологія, є різні кореляції від мінус 5 до 36, тобто не така значна. Це те ж саме на іншому слайді, але безумовно, навіть подумавши логічно, публікація в закритому журналі, до якого потрібно купити доступ, і де обмежено коло користувачів, дослідників можуть прочитати публікацію, або абсолютно вільний доступ для всього світу, для всіх, хто має доступ до залізяки або сьогодні мобільного телефону, тобто за допомогою засобів будь-яких можна доступитися до ресурсів. Відкритий доступ розвивається через два шляхи, ми з вами знаємо, зелені архіви або репозитарії, тобто постпринти скоріше, і золотий, про який ми говорили дуже детально в перший день, я на ньому не зупиняюся. Сьогодні величезна кількість журналів відкритого доступу, ми про це говорили. Сьогодні поговоримо трошки про зелений шлях.
Отже, репозиторій – цифрова колекція результатів дослідження інтелектуальних здобутків одного науковця або цілої спільноти або інституції і набір сервісів для управління розповсюдження цифрових матеріалів. Репозиторій може бути тематичним, може бути інституційним, належати одній організації, може бути гібридним, може належати урядовій організації. Тобто це залежить від його місії, візії, присутності, цінності, що хоче організація, установа або спільнота дослідників презентувати. Для чого університету присутність, якщо є купа різних сервісів і можна розмістити де завгодно? Так, звичайно. Я хочу ще раз підкреслити, що досліднику ніхто не забороняє розмістити свою пост-публікацію в скільки завгодно різних репозиторіях. Він може його покласти, фізик може покласти в архайві, може покласти в будь-якому тематичному іншому репозиторії, може покласти на репозиторії свого університету. Для чого університету репозиторій? Це веб-присутність університету, це спільний доступ до наукового аутпут, до наукового на доробку цілісного університету. Тобто, зайшовши на репозиторій університету, можна подивитися, чим він багатий, які дослідження він проводить, які результати цих досліджень у вигляді статей, дисертацій, монографій, підручників, лекцій, відкритих даних, програмного забезпечення в цьому, власне кажучи, університеті. Це позитивний ефект дослідження, це маркетинг і презентація якості, про що трошки згадала пані Оксана. Це міждисциплінарний підхід до досліджень, можна подивитися, як презентований університет через міждисциплінарні різні зв'язки, через співавторство, які співавтори залучені до публікації і так далі. Це веб-простір для спільних проєктів, це освітня платформа, про що деякі репозиторії думають і дбають, і пов'язуючи свої репозиторії з програмами для електронної освіти або для блендинг освіти, вони мають спільну платформу освітніх даних. І це може бути електронне портфоліо дослідника в репозиторії, тобто є можливість презентувати кожного дослідника цього самого конкретного університету. Отже, репозиторії можуть бути інституційні, тематичні, урядові. Цілі їх – забезпечення вільного доступу до наукових матеріалів, забезпечення архівування і збереження, що теж є дуже важливим. Університет гарантує, що він довічно буде зберігати і розповсюджувати, і поширювати в надійно, гарно організованому місці, спільному, результати наукових досліджень власного університету, цього не може гарантувати дослідник окремо, цього, можливо, не можуть гарантувати тематичні репозиторії. Знову ж таки повторюю, ніхто не забороняє досліднику самоархівувати свою публікацію в кількох різних репозиторіях. Ми з вами знаємо, що репозиторії інтероперабельні, тому що вони підтримують певний протокол, тобто дуже гарно індексуються. Ми з вами знаємо про піонерів галузі відкритого доступу, і ми згадували про архайв відомий, який фактично змінив парадигму розповсюдження наукових публікацій, наукової інформації для фізиків, для біологів, ну, для багатьох галузей. Ми знаємо, що тематичні такі репозиторії або інституційні репозиторії таких відомих наукових установ, як ЦЕРН, фізична лабораторія з адронним колайдером Стріха, з першого дня нашого засідання побіг зустрічати делегацію. Да? А всі публікації ЦЕРН абсолютно вільно розміщені на цьому архіві. І тут можуть розміщуватись не тільки публікації, але препринти, тези, звіти, різні матеріали документів, різні замітки, тобто такі документи, доступ до яких був би взагалі неможливий. Тобто це не лише статті. Ми з вами знаємо, що можуть бути репозиторії, присвячені типам, видам документів, наприклад, лише дисертації. Цілі самоархівування – забезпечити наявність повних текстів, відрецензованих текстів, реферованих текстів наукових результатів вчених, їх інституцій і можливість доступу постійного, довічного, безперешкодного 24 години на добу. Репозиторії діють за принципом самоархівування, тобто вчений розміщує, як правило, свій постпринт, свою постпублікацію вже в надійному місці. Депонування займає кілька хвилин на всіх можливих площадках, платформах, або вчений може доручити бібліотекарю
інформаційному працівникову, будь-кому архівувати його роботи. Це називається депонування за дорученням. Депонуються будь-які типи види документів. Це залежить від політики репозитарію. Кожен університет приймає свою власну політику, що він хоче там бачити. Лише наукові статті чи лише тези. Дозволяється розміщувати роботи студентів, чи тільки починаючи від рівня докторантів, чи хоче він розміщувати підручники, чи презентації і так далі. Обмежень по форматах, по типах, видах фактично немає, але ми, говорячи про репозитарії, правило маємо на увазі, маємо до діла з науковими публікаціями. Репозитарії в Україні порушують часто це. І очевидно, що пан Сергій вже заготував кілька стадій, які це демонструють. Постпринти, політика видавництв. Щоб дізнатися, що, чи дозволяють журнали постпублікацію і в якому вигляді, тобто в авторській редакції або в PDF-і з журналу, варто теж скористатися відомими сервісами, де це все розписано. Більшість журналів сьогодні дозволяють постпринт. Ну, там є варіанти. Ми з вами знаємо купу програмне забезпечення з відкритим кодом, на якому розвиваються репозитарії, найбільш популярні в Україні. Меглянка теж доклалася до цього D-Space, але до вибору до кольору можна вибрати будь-який, і принт теж розвивається, є ще багато різних репозитаріїв. Отже, репозитарій показує реальні показники якості наукової роботи університету. Це дзеркало університетської науки в гарно організованому архіві. Це вільний доступ до результатів дослідження, підтвердження контролю над дослідженнями, наукова, соціальна, економічна значимість наукових досліджень, ми з вами знаємо, дорівнює статусу університету. Про збільшення цитування, а збільшення цитування є, вірніше, індекс цитування і наукові публікації дослідників або кожного університету впливають на рейтинги університету. І нам з вами до шанхайського, або до світових рейтингів, нас там поки що не дуже чекають, але зверніть увагу, що показник наявності репозитарію вже є в багатьох звітних документах, навіть наших, та, для університетів України. Репозитарій кожному вченому може забезпечити збереження його роботи в організованому, безпечному, з гарним пошуком архіві, довічне збереження, зберігання, нічого не трапляється з архівом, а з комп'ютером дослідника може трапитись все ж завгодно, бібліотека або адміністратор репозитарію управляє цією інформацією, нема необхідності це робити, забезпечує швидке поширення, visibility, забезпечує найвище індексування в Google, навіть не в Google Scholar, де завгодно, забезпечує доступ до роботи і отримання доступу до колег. Репозитарії в світі розвиваються дуже швидко, їх можна знайти на відповідних реєстрах чи директоріях. В українських репозитаріях вже понад 70. Є спільний український гарвестер, який збирає документи з українських репозиторіїв докупи, індексує він не всі українські репозиторії. З певних міркувань серед наших лідерів, які давно і плідно працюють, відома Харківська національна академія муніципального господарства, Технічний університет Полія, Харківський університет Каразіна, Суми, Академія банківської справи. Я просто погортаю такі приклади репозиторії, щоб побачили, що це фактично був майже всі слайди з Діспейтоксу. Ви бачите, що можна налаштувати інтерфейс як завгодно. Кілька репозиторіїв. Львівський університет імені Франка має кілька репозиторіїв для природничих наук один, для гуманітарних наук інший. Це теж політика університету. Вони так вирішили представляти свої дані і на це мають право. Страшна трагедія, яка зараз відбувається на сході України. І якщо б не було цього репозиторію, і Донецькому університету довелося евакуатися дуже швидко, так? І бібліотеку вони забрати з собою не змогли. Але репозитарій завжди з ними, тому що ці матеріали, які вони там склали, вони там і є. Репозитарій Вінницького університету. І ще один проєкт, який не дуже розвивається, ми його практично не рекламуємо, це спільний мультиуніверсальний, мультидисциплінарний
репозитарій для тих університетів, де з певних причин поки що нема свого власного репозитарія. Ми його створювали, здається, в 2009 році, і здавалося, що він своє відпрацює кілька років і закриється, тому що у кожного університету через 5 років будуть свої власні репозитарії. Ну, як бачите, нас з вами 350 плюс університетів, репозитарів поки що тільки 70. Ну, але ми спонукаємо, ми закликаємо, моя власна, якщо ви там слідкуєте, можливо, за публікаціями, моя власна позиція апологета відкритого доступу. Я вважаю, що це наш шлях, український шлях до присутності в світовій академічній громаді лише через публікації у відкритому доступі. Для України це ще один крок до підвищення якості наукових досліджень, тому що наукові публікації репрезентують ті дослідження. Ми з вами говорили, що це тільки айсберг, верхівка айсберга, да? які наукові дослідження, такі публікації. Тобто, щоб не було соромно їх десь викладати. Я закінчую. Рекомендації Асоціації європейських університетів і численні інші політики, рекомендації різних інституцій, організацій, спілок, наукових фондів, Європейської ради Європи і так далі, про які говорила пані Ірина, або про які не говорила, але фактично всі провідні установи організації Фундації світу сьогодні підтримують відкритий доступ і спонукають нас з вами це робити. Асоціація європейських університетів нам каже, що для досягнення інституційної політики контролю за якістю результатів досліджень найкращим є створення інституційного репозитарію. Можливо, хтось із вас пам'ятає, ми приймали дві декларації спільні з вами, колеги, на конференції в Севастополі. Це така так звана Севастопольська декларація університетських бібліотек України. Кілька років тому ми спонукали спільноту більш широко анонсувати таку спільну Кримську декларацію відкритого доступу. Ми звертаємося до дослідників, до університетів, до політиків, до видавництв з тим, щоб просувати відкритий доступ. І про що вже говорили, для того, щоб привернути увагу наших дослідників, наші видавництва, наші журнали, громадські організації, варто це якось об'єднати зусилля і всім разом так фокусовано, варто працювати 365 днів на рік, звичайно, але фокусовано в тиждень відкритого доступу, який цього року з 19 жовтня, зробити якісь спільні акції. Ну, Тетяна покаже, що ми робимо тут в Могилянці в цей тиждень, а у вас у багатьох теж є певний досвід, але, будь ласка, спонукайте це. Рейтинг Webometrics, як би ми до нього не ставилися, але з цього року з'явився в формі звітній Міністерства освіти і науки. Отже, нас просять повідомити наше місце в Webometrics і місце нашого репозитарію Webometrics. Будемо тепер мірятись там, хто попереду, про це теж подискутуємо. Наші репозитарії виглядають на світовому рейтингу, ну, не так погано. Академія банківської справи Суми займає 621 місце, нагадаю, 2000+ репозитарів, 711 місце, ну, але далі вже друга тисяча пішла, тобто всі інші мають нижче. Бібліотеки, ще раз звертаюся, у нас з вами з'являється нова функція бібліотека як видавець. Репозитарій не має видавничої функції, він лише збирає, ну, фактично збирає постпринти. Але бібліотека може взяти на себе цю роль, започаткувати репозитарії, розробити політики, запропонувати ці політики прийняти університет. Тут через рішення ректора або вченої ради, або кілька засідань вченої ради. І ми найкраще розуміємося на метаданих, ну, оскільки ми багато знаємо про каталогізацію, тобто ми, фахівці в метаданих, ми можемо управляти цими метаданами краще, ніж бібліотеки, з цим ніхто не справляється. Отже, ми можемо спонукати університет розміщувати всі журнали в відкритому доступу, бібліотека може підтримати цей проєкт. І проєкт інституційного репозитарію все-таки є дуже важливим для кожного університету. Це все, що я хотіла вам сьогодні нагадати, буду рада теж відповісти на запитання, взяти участь в дискусії.